продемонструвати, як п'ю я цього. Пробуємо сп'яти. Зараз буде цікаво. Це кожен раз показується. Іменно тут перехід. Тільки що ми провели дослідження води по твердості, ну, або так можна сказати. І що показало це дослідження? Ну, показало, що наша вода вкладається у вимоги ПОСТа. Ну, а в нас тут, звичайно, в середньому 3 міліграми еквіваленти. Тобто вважає, що вода середньої твердості якраз добра для організму. Бо якщо мала твердість, тоді вона вимиває кальцій із кісток. А якщо великої твердості, то теж може давати, може на шлунок шкодити, там, у кого низька кислотність, чи може якісь там кальцієві відкладення робити у судинах. Ну, взагалі не рекомендується тверду воду пити. Цей наш водоносний горизонт, ну, не знаю точно, може геологи мене скритикують, чи то із Девонського, чи то із Юрського періоду ще. Вона має фактично мільйони років, ця вода. Працюють дві скважини діючі, одна запасна скважина. І беремо зараз воду 60 метрів. Глибина. Дві діючі скважини. Ну, сама краща вода признана Закарпатським науковим інститутом стандартизації метрології центром. Ми проводимо і на тисі аналізи. У нас є по графіку, яку нам розробив санпідстанція розробила, і ми проводимо аналізи і з тиси беремо. І в літній період, і зимовий, і нема, і санпідстанція проводить аналізи, тому що не попадає ні з тиси, ні... Поки що нема. Тому що ми робимо у 5 точках з міста і не бачимо різниці ні в нітратах. Поливають. На жаль, поливають і вулицю такою якісною воду, то нас аж наш. Городи поливають. І то якось би виноградівці могли враховувати, що так, і запаси води не скінчені, що могли би берегти таку цінну воду. Для чого проводиться хлорування і чи це безпечно для людей? Ну так. Після аварійної для, ну, для дезінфекції, якщо попадають там все-таки якісь бактерії, так щоб цей хлор їх убиває. То вже доказано санітарними нормами чи дослідженнями, що правда, якщо вода у воді є на протязі півгодини, мінімум півгодини, від 0,3 до 0,5 міліграмів хлора, надлишкового хлора так званого, на літр води або на дециметр кубічний, то вода продезінфікована. Там на 100% бацили мають бути вбиті. Я думаю, що вода є як отрутою, тепер бачимо для ізмаїлівців, так і лікарством. Бо вона від води багато залежить. Чого? Та дуже треба цінити виноградівським таку добру воду. Берегти, по-перше, що ми завжди наголошуємо. І пити не кип'яченому виді можна, пити спокійно, обов'язково, тому що при кип'ятінні вона стає мертвою, втрачає всі мікроелементи. Так що я думаю, що треба пити дійсно не кип'ячену, не боятися. Тому що ми тут... Що треба кип'ятити? Ні, не знаю. То неправильно, тому що ми тут завжди п'ємо. Ми знаємо, як хіміки, що у воді є мікро. Нашу ні. Можливо, в інших областях, у районах, як у... Навірно, що треба, через майдані, чи де. Багато залежить від ґрунту ще води. Це у ґрунті, так як у берегу, і багато заліза було. У перечині алюміній. Там, можливо, треба якісь заходи очищення, фільтрації. Ну, наскільки я знаю, в Ізмаїлі була проблема пов'язана з підтопленням і з паводками, де попали нечистоти десь у підземні джерела, десь у ємкостя і потрапили в мережу. Ну, у нас система водопостачання в місті Виноградові
постачається вода, резервуари чистої води знаходяться на висоті 60 метрів. Два ємкостя по 1000 кубометрів подається з глибоководних, з підземних артезіанських свердловин глибиною 50 метрів вода по трубопровідній мережі. Тобто вона по всім лабораторним аналізам відповідає вимогам теперішніх ОСТів, теперішніх тих СНІПів. І постійно моніториться якість води, лабораторія акредитована, яка знаходиться у нас на Чорній Горі, де розташовані ці ємкостя. Ну, вони десь підтверджують якість цієї води, постачається у мережу. Не було у нас за роки, я не пам'ятаю, щоб були якісь такі проблеми. Звичайно, ми в разі проведення якихось ремонтних робіт, тому що то трапляється досить часто із-за зноса наших водопровідних мереж. Частина їх вже є пластикова, але дуже велика частина залишається ще металічна, трапляються пошкодження, проводяться ремонтні роботи, відключаються певні частини міста за допомогою засувок. І тоді десь проводиться обеззараження, хлорування. Ну, ми стараємося цим теж не дуже зловживати, в міру, скільки воно потребується робити. Воно робиться під контролем санепідемстанції, ми з ними контактуємо, вони роблять відбір проб і підтверджують якість води. Але інколи трапляється і таке, що десь робиться профілактика, ну, коли трапляються такі десь ексцеси в державі, десь такі випадки, тоді на вимогу санепідемстанції проводимо частіше обеззараження.